Мало, зате без суттєвих проблем. Українці розсмакували тонкощі безвізу і радо користаються цим режимом. За місяць більше 95 тисяч українців поїхали до Європи лише за біометричними паспортами. Кожен четвертий перетинав кордони на Закарпатті. Як працює безвіз та кількох українців не пустили до ЄС – дивіться у сюжеті. Василь Банця з друзями вирішив відпочити в Європі. Поїздку планували всього день, взяли біометричні паспорти і вже зараз випробовують перевагу безвізу. Ну, зараз спробуємо, перший раз їдемо. Так що я думаю, що буде перевага. Ну, знайомі розказують, що є. Такі умови. Треба мати паспорт, гроші, заброньований готель. Вперед. На міжнародному пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке таких, як Василь, небагато. В більшості подорожувальників і досі відкриті візи. Міняти паспорт старого зразка не поспішають. Старі паспортні документи діють ще до терміну їх дії і мають візу також вони. І також є такі випадки, що ще до введення безвізу люди поробили собі біометричні паспорти, але також вклеїли візу. Я розумію, що все-таки ті старого зразка переважають, так? Ну, поки що так, бо нема смислу, якщо є там віза, їм нема смислу міняти поки що. Загальне число українців, що за місяць скористалися безвізовим режимом, сягнуло лише 7% від усіх подорожувальників до ЄС. Понад 93% все-таки ще виїжджало до Євросоюзу з візами або з картками малого прикордонного руху. Всього безвізовим порядком в'їзду до країн ЄС в межах України скористалось понад 95 тисяч громадян України. Із них 24 226 осіб виїхали через Закарпаття. Півсотні громадянам прикордонники суміжних держав відмовили у в'їзді. За такий же період, наприклад, у Грузії, що отримала безвіз на 3 місяці раніше, до країн ЄС не пустили удвічі менше людей. При перетині українського кордону в усіх іноземців зніматимуть біометричні дані. У рамках заходів боротьби з тероризмом на державному кордоні України збираються запровадити обов'язковий біометричний контроль для всіх громадян інших країн. Відповідне рішення 10 липня оголосив президент України Петро Порошенко після засідання РНБО. На всіх основних пунктах перетину кордону прикордонників забезпечать необхідним обладнанням, за допомогою якого з громадян інших держав зніматимуть біометричні дані, включаючи відбитки пальців та цифрову фотографію.